На вихідних департамент муніципальної варти Луцькради спільно з патрульними та розпорядженням міського голови Ігоря Поліщука провели рейд луцьким авторинком. Щоб водії та відвідувачі авторинку не порушували правил паркування та дорожнього руху. Такі перевірки будуть регулярними. Лише за один день роботи водіям та відвідувачам авторинку лише муніципали винесли 71 повідомлення про порушення. Не були виявлені ряд порушень саме в правилах дорожнього руху, і були винесені повідомлення порушникам. Порушення були абсолютно різні, як стоянка на перехресті, як стоянка на пішохідному переході, як стоянка на зелених насадженнях. Ну, все, що стосується безпеки дорожнього руху, було винесено за час нашої роботи 71 повідомлення.